17 липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міськради. На порядок денний підготували і винесли 30 проєктів рішень. Міський голова Сергій Яненко, під головуванням якого цього разу відбулося засідання виконкому, доповів присутнім про результати роботи зі зверненнями громадян. Зменшила скільки звернень, ми це розуміємо, але найбільше залишається проблематика у нас, знову ж таки, питання соціального захисту та проблем питання комунального господарства. Цього в загальній структурі 45% і 33%. Звичайно, зменшилися у нас заяви і скарги по зовнішньому освітленню, але збільшилися в зв'язку з військовою агресією, в зв'язку з тим, що у нас внутрішньо переміщені особи, які хтось може, хтось не може оформити статус ВПО. Тому, звичайно, збільшилися у нас звернення з приводу питань соціального захисту. Також члени виконкому одностайно схвалили на найближчі 4 роки програму забезпечення лікування пацієнтів, хворих на спинальну м'язову атрофію. На таку хворобу у нас в області всього 8 людей хворіє, в тому числі у нас один мешканець нашого міста хворіє на таку рідкісну хворобу. На жаль, з державного бюджету на сьогоднішній день не забезпечено ліками таких хворих, тому мати і цей даний пацієнт дуже довго вже ходять, оббивають пороги, скажімо так. Ми розробили відповідну програму ще до нового року, звернулися з даною програмою до Міністерства охорони здоров'я, до обласної державної адміністрації, зверненням від депутатів Смілянської міської ради. При великий жаль, на той час нас не почули. На сьогоднішній день обласною військовою адміністрацією направлено нам лист запит, що в разі прийняття програми і коштів на співфінансування для даних хворих, вони будуть звертатися і закладати кошти в обласному чи в державному бюджеті, поки що нам невідомо. Звичайно, сума лікування одного пацієнта на рік складає близько 8 мільйонів гривень, чи більше 8 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми заклали з даної програми співфінансування в розмірі 10%, це 780 тисяч гривень. В разі прийняття нами програми цієї і схвалення на сесії Смілянської міської ради, виділення коштів, тоді вже буде розглядатися питання обласної військової адміністрації про прийняття нульової участі в розмірі там 90%, чи це буде з державного, чи з обласного бюджету. Але я рахую, що це наш соціальний обов'язок і моральний обов'язок. Звичайно, це кошти для нашого міського бюджету значні, в розмірі 780 тисяч гривень, але, я думаю, найдорожче – це є життя. Реагуючи на потреби і запити військових, члени виконкому виділили фінансову допомогу, що благодійно надійшла на поточний рахунок виконавчого комітету Смілянської міськради. Окрім того, цього дня рішенням виконкому утворили комісію з комплексного визначення індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. Вона буде визначати потреби в наданні послуг для осіб, які звертаються до нас. Якщо раніше цього не було потрібно, то зараз воно там бальна система буде определятися, чи потрібно, чи не потрібно, бо на сьогоднішній день дуже багато осіб звертаються і хочуть надавати дані послуги. Ну, от, наприклад, особа звертається, хоче там доглянути за особою старше 80 років або за особою, яка має інвалідність. Визначаються потреби та особа, за якою хочуть доглянути, чи вона дійсно потребує дану послугу. Бо якщо раніше не потрібно було це комісійно робити, достатньо було тільки документів. Ну, прекрасно знаєте, що документи по-всякому можливо було видавати. То зараз комісія виїжджає на місце і дивиться, наприклад, та бабулечка 80 років, можливо, вона ще може ухажувати за тою особою, яка буде її доглядати. Тобто це буде виїзд на місце, спілкування вже дійсно, чи вона лежача, чи вона ходяча, які послуги потребує, і потім буде визначатися дана потреба. Підняли на виконкомі і питання подальшої долі рекламних тумб, що свого часу у вигляді зелених трикутників приватний підприємець встановила у різних мікрорайонах Сміли. Естетичний вигляд цих рекламних тумб нам, ну, як на мене, він мене не влаштовує в місті. Саме естетичний вигляд. Але розуміємо об'єктивно, що якщо ми приберемо ці тумби, у нас всі об'яви і всі оці, скажімо так, паперова продукція рекламна з'явиться на стовбах, на автобусних зупинках, на углах будинків і все інше. Ми з Сергієм Миколаївичем говорили про те, щоб розробити взагалі
ескіз, макет рекламної такого рекламної установки чи рекламного носія, хоча б центральна частина міста і центральні вулиці міста в усіх мікрорайонах міста, нам привести в естетичний вигляд ці рекламні форми. І говорив я з цим підприємцем, він готовий долучитися, щоб ми використали навіть ці його рекламні щити для приведення в естетичний вигляд. Можливо, десь там в спальних мікрорайонах, де вони знаходяться, можливо їх і залишити, а в центральній частині міста просто зробити їх більш привабливими, скажімо так. Тому я просив би управління архітектури пропрацювати це питання з приводу естетичного вигляду рекламоносіїв таких, і все ж таки нам потрібно щось, альтернативу якусь знайти. Естетичний вигляд цих саме рекламних тумб бажає бути кращим, але прибрати їх остаточно з міста, я думаю, це буде неправильно, тому що в нас з'явиться робота більше для двірників комунального підприємства. Значну увагу члени виконкому приділили цього дня і питанню про укриття населення в захисних спорудах цивільного захисту Смілянської міської територіальної громади. Настав той час, коли ми повинні прийняти рішення, щоб мати доступ до укриття, тому що не всі керівники допускають населення до укриттів, особливо це стосується керівників підприємств, їм треба якась підстава. Значить, нам треба підстава, щоб ми перевіряли ці захисні споруди, бо у нас нема такої підстави. І якщо ми приймаємо рішення, ми маємо доступ, і там в цьому рішенні є такий пункт, щоб нас допустити до перевірки, в частності наш відділ цивільного захисту, до перевірки сховищ і укриттів на території міста Сміла. Також цим рішенням ми зобов'язуємо суб'єкти господарювання різних форм власності, в тому числі і ОСББ, обладнати ці найпростіші укриття на своїх об'єктах. Зокрема, у нас багато проблематики було в перші дні війни, скажімо так, з торгівельними магазинами, які мають обладнані бомбосховища або укриття, які в цих бомбосховищах або укриттях зробили собі продовольчі склади або просто складські приміщення, які не надавали доступ до цих укриттів простим громадянам нашого міста. Тому я 100% підтримую дане рішення і вам, Михайло Григорович, вашому відділу доручення в найкоротші терміни до кінця місяця подати список цих захисних споруд і укриттів на території міста, здійснити перевірку в цих захисних споруд і укриттів на території міста, у всіх мікрорайонах міста, подати нам його на затвердження, на погодження, провести відповідну профілактичну роботу з власниками укриттів та захисних споруд цивільного захисту. З'ясувавши основні доходи та витрати комунальних підприємств Сміли, що надають послуги у сфері житлово-комунального господарства, члени виконкому затвердили цього дня і подані ними фінансові плани на наступний рік. Щоправда, зауважили, що нині спрогнозувати ціну на паливо, паливно-мастильні матеріали та енергоносії складно. Тому фінплани всіх комунальних підприємств будуть перераховуватися відповідно до змін умов сьогодення. Погодили члени виконкому Смілянської міськради шляхом голосування і інвестиційну програму КП «Водгео» на 2022 рік, що передбачає встановлення 360 побудинкових лічильників. Це дозволить, планують, суттєво зменшити рівень витрат води на підприємстві. Я думаю, що окупність цих лічильників в розмірі 1 400 000, що передбачає міська рада, і ваша інвестиційна програма, ми за пару місяців окупимо ті лічильники, які ви плануєте. Тому що втрати по будинкам, ми провели аналізи, ми знаємо цей аналіз по деяким будинкам, ми їх тут не будемо озвучувати, що втрати складають по деяким багатоквартирним будинкам, ми ставили там накладні лічильники, складають до 50%. Просто люди крадуть багатоповерхових будинках. Це не приватний сектор, на який всі грішать, скажімо так, в літній період. Звичайно, і там воно є. А багатоквартирним будинкам це цілий рік, круглий рік, люди просто крадуть воду. Тому нам треба піти на такий, можливо, і непопулярний шаг для населення міста, для деякого, для того, хто краде. Тому що ті, хто не крадуть, люди, перш за все, постраждають. Але ми повинні зробити благо. Я думаю, що якщо ми запровадимо і при, скажімо, не рості енергоносіїв, ми вийдемо на той рівень, вийде наше комунальне підприємство «Водгео», що ми в наступному році, дай Бог, ви прийдете з інвестиційною програмою і з новим тарифом на зниження ціни на послуги з водопостачання та водопостачання. Я про це мрію.